дорогі друзі, в ефірі першого національного новорічна, святкова, музична програма для всіх поколінь «Folk Music». Щастя, добра, здоров'я і красивих пісень бажаємо вам у 2010 році. Святом вас! Перша програма цього року у нас незвична, вона вдвічі святкова. Адже ми не лише святкуємо Новий рік, а ще й відзначаємо пісні, які перемогли у сезоні «Осінь-2009». І відзначаємо їх виконавців. І завдяки вашому голосуванню таких пісень 4, тому що дві з них набрали однакову кількість голосів. Отже, розпочинаємо урочисте нагородження сезону «Осінь-2009» пісень-переможниць та їх учасників, яке проводить президент Національної телекомпанії України, народний артист України Василій Лащук та віце-президент Національної телекомпанії України Андрій Чернюк. Нагороджується пісня «Козачка». Ансамбль «Оксами» з міста Запоріжжя отримує почесну відзнаку та диплом проєкту «Folk Music». Наступна пісня «Вже вечір вечоріє». Її виконали ансамбль «Барви Карпат» села Прокурава Косівського району Івано-Франківської області. Нагороджується виконавець Володимир Рибчук. Наступна пісня, наступні виконавці. «Ти капуста, ти розсада» нагороджується ансамбль «Дніпро від дзвони» село Килів Бориспільського району Київської області. Молодий, талановитий гурт «Петли» нагороджується пісня «Бадьор» у виконанні ансамблю «Куменьки» села Плоське Кременецького району Тернопільської області. І прекрасна, молода, симпатична, сучасна співачка Марина Одольська. Ми вдячні за підтримку нашим друзям-меценатам з Тернопільської області. Як і кожного сезону, Бережанський склозавод відомий своїми неповторними виробами з почесною і добре знаною маркою «Бережанське скло» виготовив ексклюзивні відзнаки, які ми вручаємо переможцям нашого проєкту. А ці смачні енергетичні подарунки у новорічних сувенірних ємкостях надіслала для кращих колективів сезону «Осінь-2009» проєкту «Folk Music» відома в Україні миколинецька пивоварня «Бровар». Сердечна вдячність нашим друзям-меценатам. Зараз в цій студії, в перші дні Нового року, зібралися найкращі фольклорні колективи України. Найкращі. Це цвіт нашої народної пісні. І зібралися зірки української естради. І нехай Новий рік принесе вам нового натхнення, нових пісень, нових гарних поїздок, виступів. Ми чекаємо вас з нетерпінням у нас в студії на програмі «Folk Music» і на інших програмах Національної телекомпанії України. Для того, щоб ви своїм мистецтвом радували наших українських глядачів. З Новим роком! З Новим роком! Нагороди отримали? Будемо співати, як завжди, імпровізований варіант. Співають і колективи, і наші популярні виконавці. Імпровізація! Вперед! Ансамбль «Оксамит». Є! Квартет «Гетьман». Є! Оксана Пекун. Є! І разом ми виконуємо пісню «Козачка». Ой,
козаче любимі, не йдь на війнонку, покладеш на чужині свою голову. Стало гімном України, правда? Подобається вам пісня? І нам також. Ну, як ваші враження, дорогі мої друзі із Запоріжжя? Дякуємо. Враження просто чудесні. Спасибі вам за прийом, за тепло і низький доземний вам уклін. За ту таку грандіозну, прекрасну людську віддушину. Дякую. Дозвольте, пані Оксано, від Запорозького краю і наших запорізьких майстрів-хлібодарів вручити вам оцей прекрасний коровай. О, який чудесний! А напередодні нашого від'їзду до міста Києва на острові Хортиця відбулася козацька рада. І вона одноголосно постановила вважати справжніми гетьманами української пісні квартет «Гетьман». Браво! Слава українському народу! Співаймо, бо ми того варті! Слава українському народу! Слава прекрасним українським пісням, слава прекрасним виконавцям, нашим дорогим рідним запоріжцям, спасибі вам за пісню, за те, що ви є, спасибі за подарунки. І, звичайно, спасибі всім, хто сьогодні співає і сприймає українську пісню. Свято вас! Співаймо! Любімо українські народні пісні! Дякуємо вам за чудову пісню! Ансамбль «Оксамит» квартет «Гетьман»!